січня 2019 року у Хмельницькому планують почати запроваджувати автоматизовану систему оплати за проїзд у громадському транспорті. Йдеться про відмову від готівкового розрахунку та перехід на електронний квиток. Він працюватиме за принципом пластикової електронної картки. Вона зчитуватиметься за допомогою валідатора. Запроваджуватиметься система безготівкового розрахунку у всьому громадському транспорті Хмельницького за інвесторські кошти, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Єдиний оператор, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за касове обслуговування, оплати проїзду. Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка. Електронний квиток у громадському транспорті Хмельницького запроваджуватимуть поступово. Розпочнуть із комунального транспорту. Крім того, що треба виготовити і поставити валідатори, ще треба для кожного хмельничанина виготовити спеціальну карточку. Це буде така карточка містянина, яку теж треба, кожен громадянин має замовити, вони централізовано будуть виготовлені і видані громадянам за якусь плату. Так само будуть картки без імені, це для приїжджих. Вартість приїзду у громадському транспорті із електронним квитком буде дешевшою за готівковий розрахунок. Передбачили рішення виконавчого комітету, що вартість електронним квитком буде на гривню дешевше. Мешканці пільгових категорій, вони також будуть забезпечені електронними квитками. Єдине, що потрібно буде здійснювати валідацію. Тобто електронний квиток, на ньому не буде коштів, це буде просто фіксація проїзду. Думки із запровадження електронного квитка у громадському транспорті Хмельницького у людей на зупинці різні. Мені здається, для молоді буде зручніше, а для старшого віку – ні, їм важче буде, їм взагалі важче. Нові технології, для них це важко. Багато людей дуже в транспорті їздить і буде незручно розраховуватись. Я думаю, це повинна бути змішана система. Добре буде, дівчатки, добре. То не треба буде ходити з грошима носитися. Я за. Це було б, звісно, дуже добре, але, по-моєму, для нас це нереально. Зараз ви бачите, як, скільки людей сідають в маршрутки, в тролейбуси. Море людей. Це, туди зайти неможливо. А що ще розрахуватися тою карточкою? Голова Асоціації пасажирських перевізників Хмельницького Володимир Богачук відмовився коментувати запровадження електронного квитка у громадському транспорті міста. За словами директора комунального підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, безготівковий розрахунок піде місту на користь. Я в цьому вбачаю в основному тільки плюси. Ось, наприклад, що воно дає для підприємства. По-перше, ми не будемо користуватися готівковим обігом коштів. Ми будемо ставляти на всіх дверях, тролейбусах відповідні прилади, які будуть повністю щитувати всіх пасажирів. Тобто в онлайн-режимі, будучи на підприємстві, відповідно диспетчер відслідковує кількість пасажирів, які відвідали той чи інший транспортний засіб. І ми зразу будемо бачити кількість пільгових, які зайшло, і кількість людей, які повинні сплатити кошти. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.